У міськраді кажуть, це чергова точка незаконного продажу алкоголю на розлив. Мовляв, у підприємців немає дозволу на діяльність, землю зайняли незаконно, тож павільйон підпадає під демонтаж. Тому все це хочуть розібрати та відвести на спеціальний майданчик. А звільнену землю хочуть повернути громаді. Хоча в той же час зізнаються, мафи мають властивість повертатися. Появление новых киосков, к сожалению, ну, не связано с работой городских властей. Это, ну, связано с какой-то незаконной активностью предпринимателей, которые, увидев освободившееся место, тут же, как бы, ни о чем не задумываясь, ставят на него новый киоск. Згодом тут з'явилися власники цього кафе. Щодо демонтажу в них виявилася інша думка. Начебто всі дозволи мають, тому зносити їхній бізнес не можна. Тим паче силами комунальників. Та ніхто вам нічого поки не дасть. Хто ви такий, щоб вам давати? Є виконавча служба. Виконавча служба. Є працівники виконавчої служби, які виконують рішення якесь. Нету. Товариші поліцейські, обратіть увагу, що зараз йде захват даного помещення, незаконний снос, імущество. Підприємці показали документи, назвали демонтаж рейдерським захопленням, однак кафе це не врятувало. Конструкцію таки знесли. Без єдиної бумаги, без єдиної бумаги прийшли люди і почали чимось займатися. На яких основаннях? Хто ці основання створив, якщо наш було проплачено юридично оформлені бумаги на все це імущество, і зараз це все відбирають. Поки в одному місці борються із мафами, в іншому вони виростають. Цієї ж ночі, близько півночі, прямо на газоні з'явилася ця споруда. Місцеві жителі розповідають, ще 2 роки тому тут росло чимало дерев. Зараз уже стоїть з 1,5 десятка кіосків. Цієї ночі знову постраждала зелена зона, якою так опікуються мешканці. На кустарники, які люди садять, за якими ухажують, які траву полять і так далі, хочуть створити хоч якийсь порядок тут, ставлять кіоски, рубять кустарники. Сам процес установки зняли на відео. Поруч із підйомником стоїть поліцейська машина. Копи на заваді не стали. Коли я покупав тут квартиру, більше всього мене радувало те, що тут, во-первых, багато деревьев, во-вторых, ну, просто замечательный вид из окна. Я не знаю, как это назвать. То есть 10-15 деревьев обменять на 15 мафов, это, по-моему, только в Дніпропетровске возможно. У поліції нам повідомили, у тих, хто встановлював кіоск, були усі необхідні для цього документи. В той же час, як у головному архітектурно-планувальному управлінні заявили, дозволу не надавали. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.